Сучасний дизайн, новітнє обладнання та професійні педагоги. В обласній дитячій лікарні запрацювала перша в регіоні школа супергероїв. Тут навчатимуться маленькі пацієнти, які проходять тривале і важке лікування. Серед перших учнів школи і Назар Черняєв. Поставили нам здесь діагноз. Орієнтировочно протокол рассчитан на 9-12 місяців. Якщо у ребенка такой діагноз, який нужен, нужно длительное лечение, эти классы нужны обязательно, потому что ребенок должен не выпадать с учебного процесса. Для него это год не должен теряться вообще из жизни. А поэтому в таком возрасте у детей школа на первом месте, то есть друзья, общение. Для занять маленьких супергероїв відремонтували і обладнали одну з кімнат лікарні. Тут затишно і комфортно. У класі поставили дві індивідуальні парти, магнітно-маркетні стіни і мультимедійну дошку. Для учнів також підготували планшети. Уроки проводитимуть педагоги із сусідньої школи. Якщо батьки бажають, щоб діти, які довго тривало лікуються в цьому закладі охорони здоров'я, щоб вони отримували освітні послуги, вони пишуть заяву. І обов'язково питають в лікаря, чи можливо дітям, чи в змозі вони отримувати освітні послуги фізично. І якщо лікар надає нам дозвіл такий, то ось наш заклад заключив договір з цим закладом медичним, і ми приходимо і дітей навчаємо. За словами директора лікарні Олексія Власова, в онкологічному та онкогематологічному відділеннях їхні маленькі пацієнти можуть проводити по 4-6 місяців. В середньому протягом року тривале лікування в них проходять десь півсотні дітей шкільного віку. Раніше вони пропускали заняття. Зараз можуть опановувати шкільну програму просто на своїх лікарняних ліжках і вчитися паралельно з ровесниками. У нас були раніше воспитателі в лікарні, які могли займатися з цими дітьми, але це були не преподаватели. А зараз це буде повноцінне навчання для дітей, не тільки навчання дітей в класі, але й можливість онлайн-дистанційного навчання цих дітей, коли вони знаходяться в своїй палаті, і індивідуальні заняття з кожним дитином в палаті при можливості по медичним показаниям. Школи супергероїв в медзакладах, де лікарюють тяжких маленьких пацієнтів, ще донедавна діяли в кількох лікарнях Київської, Херсонської та Житомирської областей. Тепер до них долучилася і Дніпропетровщина. Це освітній проєкт всередині лікарні. Десь ми 500 000 гривень витратили на обладнання цього класу. Також ще скоро відкриється 3 додаткові класи. Всього в цьому році в Дніпропетровській області з'явиться 4 класи, 4 школи супергероїв. І ми продовжимо цей проєкт в 2021 році. Незабаром школу супергероїв відкриють в обласній лікарні фтизіатрія та Криворізькому протитуберкульозному диспансері. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».